рок, острови, купаж, херес та торф. Начебто нічого не забув. А, ну і доволі молодий незалежний ботлер Даглас Лейн, що грається на нервах світового віскі-ком'юніті. Хей-гоу, це віскі-бой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді лімітований смол-бач-реліз купажованих острівних молтів Rock Island Sherry Edition. Я не знаю, що сталося в світі такого, що так сильно відвернуло віскі-лаверів від категорії Blended Scotch та Blended Malt. Насправді, здогадуюсь. Та я хочу вірити, що то було тимчасове помутніння розуму та короткий повідок стереотипів, бо мені є що сказати на захист, панове. І питання навіть не в тому, що свідки святого сінгл-молта в принципі ловлять кіндрата при наближенні до подібних купажованих ботлів зі словами «Господи, навіщо ви це зробили? Залишили б ті острівні спирти в спокої у себе на дистилеріях. Таку працю і все в один баняк». Ви тільки уявіть, скільки усього цікавого, експериментального, дивакуватого і унікального ви можете пропустити, якщо свідомо будете закривати очі на цю категорію. І я готовий до того, що в коменти можуть зайти мої улюблені віскі-діди, які почнуть вести мене на усіх зооекспресах зневаги. Заздалегідь скажу, мої вам вітання та велкам. Я це стерплю. Робота в мене така. І я її люблю. Перш ніж йти далі, давайте визначимось з деякими термінами. Отже, купажований віскі, blended whiskey – це суміш зернового та односолодового віскі. Найпростішими прикладами є Johnny Walker, Dewars та Ballantines. Однак, blended malt whiskey – купаж молтів складається виключно з односолодового віскі з однієї або з різних дистилерій. В загальному розумінні мета створення блендів – це давати на виході споживачеві стабільний, гарантовано повторюваний та частіше усього продукт трохи дешевший за single malt. Хоча відверто, це вже сильно не відповідає реальності. Ви дивилися на полиці, ви самі можете підтвердити, що купажі вже давно заходять на територію односолодових, як ціною, так і якістю. Декого це обурює, а декого й навпаки. На мою думку, купажовані молти сьогодні переживають певний ренесанс. Однією з компаній, що очолює цю справу, є незалежний ботлер Douglas Lane & Co. з Глазго. Фактично, компанія на сьогоднішній день представлена двома братами, які розділились на дві окремі організації в 2013 році. Фред Лейн зберіг за собою спадщину батька і разом зі своєю донькою Карою обрав напрям купажування та незалежного ботлінгу під назвою Douglas Lane & Co. До речі, в 2019 році вони придбали свою першу дистилерію Stratern у Перчері, що дозволило компанії перейти від ботлінгу до дистиляції, додавши новий вимір до свого спадку. Брат Фреда, Стюарт, створив власну компанію Hunter Lane & Co. і разом зі своїми синами Ендрю та Скоттом вони відкрили вже відому вам дистилерію Ardnahaw, що на Айлі, яка подарувала нам крутезний п'ятирічний реліз буквально в цьому році. Мій огляд на нього можна подивитись отут, за лінком. Окей, тож, чудова лінійка купажованих молтів Douglas Lane під назвою Remarkable Regional Malt включає в себе Skellyvac зі Speyside, Big Pete з Islay, Epicurean з Lowland, Timorous Beastie з Highland, Galdrons, що в Кемблтауні, та наш сьогоднішній Rock Island. Кожен з них уособлює характер свого регіону, але Rock Island дещо відрізняється від інших. Маємо всередині винятковий купаж молтів з островів Оркні, Аран, Жура та Айла. Відповідно, тут ми можемо знайти добре відомі вам вайби Хайленд Парку, щось з Арану чи то Макрімур, Бомо, Каліли або навіть Артбек. Отак от. Подружити та запечатати в довгострокові відносини молти з найвідоміших островів Шотландії.
Звучить як заявочка, і я маю на меті це перевірити. Реліс побачив світ в 2020 році з-під крила Кари Лейн, яка сильно забажала зробити щось чудернацьке до Національного дня устриць, глобальне святкування якого проводиться щорічно 5 серпня. Нам це може бути трошки незрозуміло, мені здається. Я тих устриць, мабуть, ніколи і не бачив, а куштувати тим паче. Інша справа, якби у нас був український віскі до Національного дня карася, борщу чи сала. Накидайте в коменти ідеї по цьому двіжу, може хтось з крафтовиків і підхопить та реалізує. А тепер до солоденького. Rock Island був 100% витриманий в бочках з-під іспанського Херес Олоросо протягом невідомого терміну. Тому сміливо позиціонуємо його як нас. Та в голові я кручу думку, що тут мінімум 3 роки витримки з пріоритетом до більшої цифри. Лімітована серія в 3000 ботлів морського солоду була розлита з міцністю 46,8% алкоголю і з гордістю пропонується без барвників та холодної фільтрації. Ринкова вартість Rock Island'у десь біля $60, що близько до 2,5 тисяч гривень. Добрячі гроші за ботл цієї радості, скажу я вам. Тому ходімо перевіримо цю океанічну цукерку на дегустації і вирішимо, чи вартує воно того. Ну, ботл, самі бачите, прегарний, пречудовий, пузатенький. Із явним нахилом на максималізм на етикетці. Тут просто тонна якоїсь інформації, яка виглядає як атракціон із букв геометрії та вінтажу. Проте, вся важлива інформація є. За це дякую. Посередині мушля з перлиною, а під нею голосно червоним бахнули. Sherry Edition, щоб ви вже точно не пропустили. Колір. Золотистий, бурштиновий, дуже спокійний та чистий, як штиль в океані. Ніс. Це прям чудово. Дуже ніжно. Округлий аромат. Теплий, з вкрапленнями острівного характеру. Безтурботного та трохи мінливого. На перший план виходять дві домінантні ноти. Тропічний лимон і землянистий. Доволі солодкуватий торф. Влучне та зрозуміле поєднання. А от за ними слідує цілий вир подій та відчуттів. Другий план. Ванільний крем, тропічне яблуко та солоні океанічні краплі з легким натяком на йод та водорості. Дуже вдало, м'яко та без різких поворотів та заносів. Третій план. Затхлість хересної бочки з доволі очевидним запахом панцирів крабів та починаючої барбекю вечірки. Так і хочеться сказати щось про Highland Park. Його тут багацько, як на мене. Вересовий мед, знову ж таки, освіжаюча цедра лимона та фруктові копчення. Прянощі, до речі, тут в закромах блискавично швидко змінюються між собою. Все звучить смачно та надзвичайно апетитно. Смак. Це менш солодко, ніж я очікував, та складніше, ніж аромат. Цікаво. Цитруси трансформуються в апельсиновий мармелад. З'являється ось вона, потужна маслянистість. І на сцену виходять королі тусовки. Чорний шоколад з крихтами солі та тендітний торф, який мені дуже нагадує характер Каліли чи Бомо,
більш димний, кисліший та медовий, ніж землистий та ванільний, як у Лафройда. Угу. Це ще не все, мої любі віскі-лавери, бо тут прихований прикольчик. Зараз освіжу відчуття і поясню. Другий ковток. Добряча доза меленої кориці та імбиру, яку наче розсипали над горіховим пирогом з родзинками. Панове, мені дуже подобається. Це саме той віскі, який хочеться смакувати повільно, в тиші, прислуховуючись до кожного нового циклу цієї острівної центрифуги. Декомпозиція тут більш ніж потрібна, тому одразу скажу, що цей Rock Island не для початківців. Він складний та багатошаровий, йому потрібен час, повага та досвід. І я точно знаю, що серед вас, мої любі віскі-лавери, точно будуть шанувальники цього надзвичайного острівного нектару. Остання нота смаку, яку ви зможете запам'ятати, це майже висохлий на сонці шмат шинки на другий день після барбекю. Вечірка на островах вдалась. Посмак. Тривалий, повнотілий, огортаючий. Наче імбирне печиво, яке потрапило у вихор із диму, солі та попелу. Трохи шоколаду і цитрусів додадуть вам бажання на фініші знову налити собі драмчик Rock Island'у в надії розчинитися в його тенетах. У мене є відчуття, що цей віскі наче створений для холодної осені з усіма випливаючими атмосферними явищами, сірими підтонами вулиць, будинків та неба. Він нагадує, що океан, острови та пригоди десь недалеко, і якщо фізично до них зараз важко дібратись, то лише трохи аромату і смаку цього Rock Island'у зможуть хоч і не повністю та заспокоїти вашу жагу до авантюризму. Лише дозвольте це йому зробити. Особисто мені цей віскі сподобався, ба більше, я певен, що він вартує своїх грошей і відпрацьовує заявочку на статус екстраординарного океанічного міксу в Хересі. Ми вже розпиляли один ботл з моїми підписниками в інстаграмі, куди я запрошую і вас. На цьому аккаунті я роблю щотижневі розпили віскі, як популярних релізів, так і лімітованих. Лінк буде в описі під відео. Долучайтесь! У мене все. Дякую, що дивились до кінця. Безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Які улюблені купажовані віскі стоять у вас на барі зараз? Та чи є серед них такі неоднозначно рідкісні купажовані мольти?